вечір минулої доби і ніч остання у нас були доволі такі насичені. Минулого вечора, 18-19:00, ворог атакував Хмельницьку область, причому атакував, напевно, наймасовіше за час з 24 лютого. І поблизу Хмельницького, і аеродром Старокостянтинів, про які вже протиповітряні сили озвучили, фактично там близько 30 ракет було випущено, і хашки, і калібри, і навіть кінжали були запущені. Ну, але величезна, просто неймовірно велика подяка силам протиповітряної оборони. Фактично все, що летіло, все збили. Всі люди живі, здорові, травмованих, загиблих немає. Збиті уламки, на жаль, попадали і на приватні будинки, і на ринок впали, і на поля попадали. Ну, але пошкодження мінімальні, всі живі, здорові. Так, приємно чути, бодай це. Дякую. 8 сусідів збили ще вночі.